Правоохоронці шукають і тих, хто пошкодив новорічні ядки в одному із парків Маріуполя. Поліцейські отримали звернення, нині триває перевірка. Нагадаємо, хтось намагався зламати будиночки на святковому ярмарку. Підприємці помітили це в різдвяний ранок, коли прийшли на роботу. До поліції надійшло повідомлення про те, що у парку Гурова невідома особа пошкодила замок одного з фудкортів та здійснила крадіжку колонки. Даний факт внесено до єдиного реєстру заяв та звернень громадян, та поліція встановлює усі обставини цієї події. Триває перевірка.